Аліє Хаджавадінова, відома кримськотатарська співачка, не лише створювала власний творчий доробок та популяризувала кримськотатарську пісню. Як до окупації Криму, так і після вона виступала співорганізаторкою дитячого фестивалю «Татлисєс», який об'єднував кримськотатарську молодь та дітей на одній сцені з метою заявити – корінний народ має глибоку історію, культуру та впевненість у майбутньому. «Татлисєс» – це відомий майданчик для кримськотатарської молоді, на якій вони могли себе проявити, показати свої таланти. Це був і є відомий кримськотатарський проєкт телевізійний, який стартував в Криму ще в 2009-му, якщо я не помиляюсь, році. Вже після анексії Криму, після переїзду телеканалу ОТР на материкову частину України, його відновили, цей конкурс, в 2018 році. А в 2019 році ми трошки переосмислили цей конкурс, переосмислили нашу місію, як місію організаторів, і взагалі сенс цього конкурсу. Сенсом ми зрозуміли, що не є конкуренція серед дітей, а є саме обмін, культурний обмін знань і знайомства. Тому ми вирішили зробити фестиваль. Фестиваль ми вирішили зробити міжнародного рівня. Тоді ми запрошували талановитих танцюристів з Туреччини, які представляли кримськотатарські танці, з кримськотатарську діаспору з Литви. І, відповідно, залучали саме безпосередньо молодь з Криму, які могли відправити нам свої відеовізитівки, свої відеороботи, і таким чином ми їх відбирали. Таким чином відбувався кастинг. Ну і безпосередньо вже в Києві ми проводили на місці кастинги тих, хто міг долучитися і приїхати на кастинг. І це було прекрасно, насправді, це було прекрасно. Зараз, згадуючи це дуже піднімає настрій, і от надія на те, що це повернеться після закінчення війни, що це дуже важливо є для нас, для нашого народу, для нашої культури. Це безпосередньо ця комунікація, цей нетворкінг, ці активності, які там відбувалися серед молоді, дуже важливо і для нашої культури, і для нашої перспективи, і для нашого майбутнього. І відповідно, цей такий місточок культурний до Криму і оці знайомства, які необхідні дуже для того, щоб в майбутньому не втрачати цей місточок і цей зв'язок з Кримом. Напередодні повномасштабного вторгнення «Голос Криму» у виконанні Аліє Хаджавадінової залунав на всю Україну. Аліє потрапила до головного пісенного шоу «Голос країни». Принципово виконуючи саме кримсько-татарську пісню, Аліє потрапила в команду тренера, до якого і мріяла – Святослава Вакарчука. Хочу сказати, що це те, що я співала саме кримсько-татарську пісню, це був мій вибір. Це були мої умови на той час. Я сказала їм, що я буду приймати участь, окей, я прийду на кастинг, але за умовами, що я зможу співати тільки на першому турі, тому що я не знала, чи я прийду далі, саме кримсько-татарську пісню. І це була от така основна моя умова. Інакше я би не погодилась на це. І вони погодились, і дякую, що підтримали. Дуже сильно хвилювалася, тому що в Криму мене багато хто знає, і для мене було дуже, напевно, стресово, якщо до мене ніхто не повернувся. Напевно, всі такі емоції, знаєте, переживають всі учасники, я була не виключенням. Вайб був шалений, я такого досвіду, як там, я ніде не отримувала в своєму житті, і це така школа життя. Прям, знаєте, в швидкому темпі з тобою відбуваються шалені речі, про які ти навіть не мріяв ніколи. Наприклад, це знайомство з Святославом Вакарчуком, фанаткою, умовно, його творчості якого я була на той час, і саме до нього я хотіла потрапити. І якраз я потрапила першою в його команду, для мене це була велика честь і відповідальність. Всім привіт, я в шоці, просто до мене повернулися тренера, я дуже цього хотіла, я хотіла потрапити в команду
Я дуже щаслива, дуже. Мені дуже сподобалося, як ти співала, очевидно, свою якусь знакову пісню. Я їх не знаю, цю пісню, але було дуже чуттєво. І плюс я відчуваю, що вона, в принципі, музична. І я очікую, що вона буде співати не тільки народну чи етнічну музику, але й сучасну теж. Так що побачимо, буде далі. Ну і плюс до всього іншого, вона дуже красива. Це якраз було напередодні початку великого масштабного вторгнення в Україну. На той час вже я пройшла до фіналу, але це не показувала ще телеглядачу. І почалась війна, і тоді цей проєкт зупинився. І, звісно ж, ми не знали, що буде далі, чи він буде відтворений, чи коли це все закінчиться. Ну, ви самі розумієте, що була ситуація дуже така незрозуміла на початку, і потім вже після початку повномасштабного вторгнення через десь рік, півроку, можливо, зі мною зв'язались організатори цього конкурсу і сказали, що будуть його продовжувати. Тобто фінал відбудеться. Під час повномасштабного вторгнення Аліє певний час жила в Естонії і знову вийшла на сцену зі Святославом Вакарчуком, привертаючи увагу спільноти до війни в Україні. Ми постійно були на зв'язку один з одним і казали, хто де знаходиться. Відповідно, він знав, де я знаходжусь в той час, і зв'язався зі мною, запросив просто познайомитись з його гуртом «Закеном Ельзи». І просто я прийшла познайомитись з ними, побачити їх в Талліні. І він таки під час вечері мені каже, може, давай завтра з тобою поспіваємо щось. Ти знаєш от таку мою пісню про Львів? А я кажу, я вивчу. Я вивчила її за ніч, і на наступний вечір вже ми виступали. Це була його така акція популяризації його творчості. Скоріш за все, це була акція привертання уваги до теми війни в Україні, і відповідно, що всі гроші, які він тоді ще на концертах збирав, і зараз ще так і відбувається, я впевнена, що він або частину, або всі ті гроші з того концерту були перенаправлені на підтримку армії. Тоді я якраз співала з ним на сцені в Талліні, і я згадала, що я співачка, що здійснилась моя мрія, що я з таким артистом на сцені стою, співаю. І тоді я зрозуміла, що продовжувати треба співати і все-таки відновлювати себе. Проте все ж повернення Аліє додому, до України, було неминучим. Навіть попри обстріли, спокій їй дарують домівка та близькі люди. Аліє вірить, з часом так само повернеться і до рідного українського Криму. В принципі, я покинула Україну тимчасово. У мене не було в перспективі, знаєш, таких думок, що я десь там залишусь і там буду налагоджувати своє життя. Ні. Взагалі, всі кримські татари в своєму, знаєш, в базових своїх настройках прагнуть повернутися до Криму, де би вони не знаходились. Коли би це не відбулося, я знаю, що колись я там повернусь в Крим. Але для мене Україна – це моя батьківщина. Ця емоція саме, коли я вже перший день мого перебування в Києві, вже з розумінням того, що я прокинулася, мені нікуди не треба їхати, я відчула просто, знаєш, відчуття спокою і відчуття того, що ти на своєму місці. От все. Тобто всі рідні тут, всі близькі тут, все твоє любиме оточення, до якого ти можеш будь-який час дотягнутися, прийти, просто бути разом. Це дуже цінно. Це дуже цінно.